коли був я маленький, я не пам'ятаю, щоб я хотів займатися якимось видом спорту. На карате привела мене мама. Вона їздить на мої змагання, і я відчуваю її підтримку. Для мене найважче не сам бій, а саме тренування, тому що треба викладатися на всі 100% та відпрацьовувати удари. Я дуже рідко програю, але невдачі я сприймаю спокійно, бо я розумію, що без поразок нема перемог. Займаючись карате, я росту як особистість. Я став більш дисциплінованим та можу захистити своїх рідних і близьких. Я вже думав про майбутнє, та я переконаний, що я буду тренером.